Війна вимагає бути максимально обізнаними у військовій справі, адже незнання може вартувати власного життя. Історія вибухотехніка Національної поліції України з Хмельниччини Олексія Марчука доводить, що розвиваючи фахові вміння, ми стаємо сильнішими і наша перемога наближається ще швидше. Найнебезпечніше, мабуть, коли приходилось розміновувати ворожі позиції. Там, де були ворожі позиції, вони були реально заміновані різноманітними мінами. Також багато попадалось мін пасток, які розраховані на те, щоб сапера знищити. Олексій Марчук з 2006 року працює у вибухотехнічній службі. Цьогоріч разом із колегою займалися розмінуванням в інших областях України після їх звільнення від росіян. В складі зведеного загону виконували задачі в Ірпіні, в Бучі, в Гостомелі по зачистці місцевості від вибухонебезпечних предметів та розмінуванням. Під час війни українським фахівцям довелося знайомитися із новими напрямками роботи. Першим часом виникали труднощі, так як ракетна галузь – це взагалі для нас була новий напрямок. Но на даний час ми вже опанували більш-менш цей напрямок і в деяких випадках навіть по розмірах і формі воронки можемо приблизно встановити тип ракети.